Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний лідер». Сьогодні спілкуємося з Надією Оперчук, головною санітарною лікаркою Кіровоградської області. Пані Надія, вітаю вас. Вітаю. Рада вас бачити. Скажіть, будь ласка, у нас війна, повістка дня тільки про неї. Що з коронавірусом? Він зник чи не зник? Під ситуація з коронавірусом в Кіровоградській області, вона нестійка, тому що з такою великою міграцією населення ми реєструємо завезені випадки коронавірусної хвороби і серед внутрішньопереміщених осіб, і серед наших громадян. Враховуючи те, що як ми вже третій рік в епідемії коронавірусу живемо, ми до цього вже звикли і ми фіксуємо хвилі підйому і спаду захворюваності, то сьогодні можна сказати, що якраз припало так, що на кінець березня місяця хвиля чергова коронавірусної хвороби, вона йшла на спад разом із епідсезоном грипу та гострої респіраторної вірусної інфекції. Але ризик завезення і ризик виникнення нових випадків COVID-19 залишаються актуальними. Сьогодні в області на коронавірусну інфекцію хворіють 545 наших мешканців. Тобто коронавірус є, він серед нас. І хочеться сказати те, що ці люди, вони майже не госпіталізовані, враховуючи реалії часу, повітряні тривоги і легкі форми захворювання в основному. Люди бажають лікуватися амбулаторно, тому вони разом з нами під час сигналу повітряна тривога спускаються ті самі укриття, бомбосховища, тому що безпека життя і життя людини – це найдорожче. Всі повинні це виконувати. І ми рекомендуємо обов'язково пацієнтам з COVID-19 обов'язково одягати одну, а то й дві маски під час знаходження в укриттях тимчасових бомбосховищах. Люди свідомо до цього відносяться, реагують на це, щоб для того, щоб інфікувати оточуючих. І враховуючи те, що вже майже 49% мешканців нашої області отримали хоча б одне щеплення від COVID-19, у нас вже є сформувався певний колективний імунітет, хай він на високому рівні, але люди вже вакциновані, і це дає також великий позитивний результат до зниження захворюваності. Але COVID-19, він реєструється щодня. І ми бачимо хворих, реально хворих людей. Наприклад, за останню добу зареєстровано 6 нових випадків. Двоє пацієнтів, на жаль, померли від коронавірусної хвороби лише вчора. І сьогодні знаходяться 3 пацієнти на апараті штучної вентиляції легень. І кожного дня 4-5 пацієнтів знаходяться в реанімаційних відділеннях якраз саме від ускладнення COVID-19. Тому ситуація нестабільна в області з COVID-19, враховуючи такі великі міграційні потоки, які проходять через нашу область, внутрішньопереміщених осіб з різних регіонів України. Хочу сказати, що з початку війни ми зареєстрували вже 23 випадки COVID-19 лише серед внутрішньопереміщених осіб, причому половина з них не планували залишатися на Кіровоградщині, вони просто транзитом переїжджали в нашу область, але мали такі сильні симптоми, стан захворювання був, висока температура більше 38-39,5 градусів, що люди були вимушені зупинитися і на різних територіях, і в Олександрії, і в Кропивницькому, і в Онуфріївці, звернутися до найближчих лікувальних закладів для того, щоб отримати медичну допомогу саме від COVID-19. 23 переселенці захворіли на COVID-19, з них 5 діток, причому дітки дуже маленького віку, від 2 місяців до 4 років, які разом з мамами захворіли на COVID-19 і було підтверджено лабораторну коронавірусну хворобу. І, на жаль, одна жінка, це мешканка Харкова, вона померла від COVID-19 уже власне на Кіровоградщині, приїхала сюди хворою, з тяжкою формою вірусно-бактеріальної пневмонії, в неї вже був COVID-19 і, на жаль, вона тут померла. До речі, як бути загалом переселенцями, які там у нас не транзитом, а, наприклад, залишаються на Кіровоградщині, як вони можуть щепитись, наприклад? Ми обов'язково проводимо епідрозслідування кожного випадку COVID-19, це і якщо такі випадки реєструються в центрах для біженців, проводиться, хочу сказати, що всі мінімальні вимоги до центрів вони дотримуються до облаштування цих центрів, а по цим заходам проводиться повний комплекс протиепідемічних
вимог, протиепідемічних робіт разом з дезінфекцією. І якщо люди, а люди в основному, які попадають в контакт, вони не мають щеплення від COVID-19. У нас вже було декілька випадків, що реєструвався COVID-19 в центр для переселенців. І ті люди, які безпосередньо спілкувалися, знаходилися в одній кімнаті, вони перебувають на самоізоляції, тому що досі не щеплені від коронавірусної хвороби. І ми обов'язково пропонуємо переселенцям щеплюватися у нас на Кіровоградщині. Вакцинація, як і для наших мешканців, і з самого початку вакцинальної кампанії, вона для всіх безкоштовна. Вакцини є. На Кіровоградщині працюють 90 пунктів постійних пунктів профілактичних щеплень на кожній адміністративній території і 4 центри масової вакцинації, де людина може прийти і зробити профілактичне щеплення, незалежно від того, чи вона переселенець, чи вона наш громадянин, чи має вона декларацію із лікарем, чи не має. Вона повинна прийти із документом, який підтверджує особу, і зробити профілактичне щеплення від COVID-19, чи то першою дозою, чи другою, чи бустерною, а якщо потрібно, за направленням лікаря, то їй зроблять і додаткову дозу вакцинації. І, до речі, у нас переселенці дуже щеплюються, 367 осіб, внутрішньопереміщених осіб, вони зробили у нас і друге щеплення, і бустерну дозу. І одна мама привела свою 15-річну дитинку і за заявою також зробила щеплення, перше щеплення Pfizer своїй дитині. Яка ситуація з ліками від інших хвороб, з вакцинами для Кіровоградщини? Чи їх вистачає? Чи вистачає для переселенців? Так. Сьогодні на Кіровоградщині Кіровоградщина забезпечена всіма видами вакцин і анатоксинів для профілактики всіх вакцинокерованих інфекцій. Тобто тих, які йдуть в національному календарі профілактичних щеплень, їх 10 обов'язкових профілактичних щеплень вакцин проти інфекцій. Це туберкульоз, вірусний гепатит, кір, краснуха, дифтерія, правець, поліоміеліт, гемофільна інфекція. Цього року планувалося ввести обов'язковою іще і пневмококою, вакцинація проти пневмококу, плюс і епідпаротит, який щеплюється. Проти всіх таких, як ми називаємо, вакцинокерованих інфекцій, на Кіровоградщині є на сьогоднішній день достатня кількість вакцин. І якраз хочеться сказати, що з 24 квітня розпочався Всесвітній тиждень імунізації. За всесвітньою інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, це традиційно. Останній тиждень квітня проводиться Всесвітній тиждень імунізації, щоб привернути увагу суспільства, розказати про корисність вакцини, про те, як створюється імунітет, і закликати ще раз громадян придивитися свій вакцинальний статус, прийти і зробити безкоштовне щеплення. Всі щеплення проти всіх інфекцій сьогодні в Кіровоградщині, на Кіровоградщині проводиться безоплатно і в будь-якому лікувальному закладі, де є пункти профілактичних щеплень. Хочеться привернути увагу, і сьогодні наші фахівці Центру контролю профілактики хвороб масово робили щеплення, планові щеплення проти дифтерії і правцю. Це тяжкі інфекційні захворювання, особливо правець або, як ми називаємо, стопняк. Це хвороба, яка інфекційна хвороба, яка спричинюється збудником правця, і вона відбувається зараження через інфікування ран, що дуже актуально, особливо у воєнний час, і не лише для військовослужбовців, а й для цивільного нашого населення, тому що інфікування ран, поранення, опіки можуть бути, коли проводяться бойові дії, коли люди переміщаються і так далі. Це, можна сказати, що актуальна така інфекція завжди була під час воєнного стану, під час війни. І хочеться сказати, що в Україні вже у цьому кварталі 2022 року зареєстровано по одному випадку і дифтерії, і правця. Захиститися можна лише за допомогою вакцинації, і сьогодні в Кіровоградській області є достатня кількість анатоксину і проти дифтерії, і правця. Тобто одним щепленням можна зробити захист і від дифтерії, і правцю. Сьогодні ми проводили щеплення своїм працівникам, і як планові щеплення, тому що починається вакцинація діткам у двохмісячному віці, до року дитинка щеплюється через кожні 2 місяці три рази, потім у 18 місяців, у 6 років і в 16 років так щеплюються діти. А потім доросле населення один раз на 10 років повинно зробити щеплення і проти дифтерії, і проти правцю одною ін'єкцією. Тому звертаюся до наших громадян і до
внутрішньопереміщених осіб, які є на Кіровоградщині, прийти в заклади охорони здоров'я, перевірити свій вакцинальний статус проти дифтерії, проти правцян і зробити профілактичне щеплення, щоб захистити себе і від дифтерії, і проти правцян. Тому що інфекції, на жаль, повертаються. Я вже сказала, що дифтерія зареєстрована один випадок в цьому році, і правець зареєстрований. А що стосується Кіровоградщини, то останні випадки дифтерії на Кіровоградщині відбувалися ще в 2007 році. Їх було 3 випадки, 2 мешканці Великодрії захворіли, і один мешканець Світловодська. І, на жаль, і Світловодська людина померла тоді від дифтерії. А правець, тобто стовбняк, на Кіровоградщині реєструвався не так давно, в 2014 році, в Онуфріївському районі. На той час людина, це чоловік був, йому було 48 років, його діагностували правець стовбняк від інфікованої рани, який зробив поранення жавим цвяхом, і, на жаль, людина померла. Тому сьогодні дуже актуально перевірити щеплення свої проти дифтерії правця і прийти і зробити щеплення. Ну, дуже заспокоює, що вакцинальна політика у нас йде по планам. А скажіть, будь ласка, що стосується сезонних таких робіток? Зараз пішла весна, з'явились кліщі у лісах. Наскільки зараз це питання актуальне для Кіровоградщини і чи виявляли вже, можливо, заражені хворобою лайму кліща? Так, ми десь декілька днів 10 назад провели обстеження, коли погодні умови були сприятливі. Всі зелені масиви і такі місця, де люди часто перебувають, особливо перед пасхальними святами, ми це зробили і перед поминальними днями. Ми перевірили і обстежили всі наші кіровоградські цвинтарі і зібрали там кліщі. Кліщі є і виявили, що кліщі є інфіковані. Направили обов'язково інформацію до органів влади місцевого самоврядування. Зразу ж дякую органи влади місцевого самоврядування міста Кропивницького, відгукнулися на це, дали завдання комунальним службам привести території ці до порядку. Ми будемо продовжувати таке обстеження, тому що хвороба лайма, вона актуальна, активність кліщів, вона є в природі і має 2 піки такі активності, це якраз квітень-травень, і другий пік буде у серпні-вересні. Тому мешканцям області хочеться сказати, що кліщі є і кліщі інфіковані. З будником лайм-борелігоза – це також інфекційне захворювання, яке відноситься до особливо небезпечних інфекцій, спричиняє враження різних органів і може привести навіть до інвалідності. Тому, перебуваючи на природі, перебуваючи в зелених масивах, треба обов'язково проводити огляд після повернення на себе, себе також оглядати дітей, які були з вами. Рекомендується кожні 2 години проводити самоогляд або огляд один одного на наявність кліщів. І все-таки, виходячи на природу, захищати відкриті ділянки тіла одягом. І вже доведено, що якщо кліщ присмоктався до людини і перебував на тілі людини до 3 діб, навіть інфікований, то ризик інфікування буде мінімальним. А от якщо людина не замітила його і інфікований кліщ перебував на тілі людини 3 доби, а то й більше, тоді ризик зараження інфікування буде 100%. Маємо берегти себе. Маємо берегти себе. Якщо людина замітила, що вона в неї є кліщ, ми рекомендуємо звернутися на травмопункт, лікувальний заклад, де його правильно витягнути із підшкірних покровів, тому що відірвавши хоботочок головку, і якщо там кліщ залишається, це також інфікування може бути. Пані Надія, вам дякую за вашу роботу, за цю інформацію, ціну, яку ви нам сьогодні розповіли. Дякую. Нашим глядачам я нагадаю, що в ефірі інформаційний марафон «Непереможний вітер». Залишайтесь з нами.